Протягом 2021 року заплановано підвищення пенсії у 6 етапів. Два етапи вже реалізовані. Це з 1 січня проведений перерахунок пенсії пенсіонерам, які досягли 65-річного віку та мають страховий стаж. Чоловіки 35 років, жінки 30 років. З них пенсійна виплата зросла із 2100 гривень до 2400 гривень. Це пов'язано з тим, що піднялася розмір мінімальної заробітної плати, і згідно законодавства їхній розмір не може бути меншим, ніж 40% від мінімальної заробітної плати. З 1 березня проведена індексація пенсій. Ну, що з собою означає індексація пенсій? Перш за все, це те, що пенсія проіндексована на коефіцієнт збільшення середньої заробітної плати по Україні. Тобто люди вважають, що на 11% повинна збільшитися пенсія, але це не так, тому що збільшується середня заробітна плата, з якої розраховується пенсія. Але якщо хоча б на копійку збільшується пенсія, то мінімальне підвищення становить 100 гривень. Якщо пенсіонери мають страховий стаж, чоловіки 35 років, жінки 30 років, мінімальна пенсія повинна становити не менше, як 2200 гривень. Крім того, з 1 квітня у нас планується перерахунок працюючим пенсіонерам, так як кожні 24 місяці пенсіонер, який пропрацював, має право на проведення перерахунку. З 1 липня планується підвищення прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і відповідно перерахується пенсія тих пенсіонерів, який розмір пенсії залежить від даного показника. З 1 жовтня планується підвищення пенсії на 400 гривень пенсіонерам, які досягли 75-річного віку, але ще не досягли 80 років. Це та виплата, яка планувалася піднятися з 1-7, але її перенесли рішенням уряду з 1 жовтня. Крім того, з 1 грудня передбачено знову ж таки підняття прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Також їм буде проведено перерахунок. А також буде збільшена мінімальна заробітна плата від 6 тисяч до 6500 гривень. В зв'язку з цим знову ж таки перераховується пенсія пенсіонерам. Мінімальний розмір пенсії 65-річним, який має страховий стаж, 35 років чоловіки, 30 жінки.